Зараз триває судове засідання по дачниках. Пані Олено, розкажіть трішки, які враження от зараз перші. Ну, зараз, по-перше, на сьогодні мало бути два судових засідання на 14.50 у суді Шумського і на 15 у суді Бурди. Ну, у суді Бурди перенесли на завтра на 15 годину, бо бачите, сьогодні аншлаг. Да, аншлаг. Тут прийшли наші опоненти, ті, що хочуть дуже парки, ніби ми не хочемо парк. Та всі хочуть парки, всі хочуть, що зникло 60 гектарів в Тернополі. В Тернополі вже 60 гектарів парків зникло, ну всі хочуть парки. Тим, тих, що прислали, певно їм сказати, що тут завдяки їхнім роботодавцям. І що ми будемо сказати, тільки що прийшла одня перед засіданням, прийшла наша голова, каже, що міська рада подала дві апеляційні скарги на якісь рішення суддів за 21 число, що були судові засідання. Тобто міська рада попередньо подала на відвід суддів, двох суддів. Судді Шумського і судді Бурди, бо вони їм не подобалися. Значить, до останнього засідання вони тянули, подобалися, потім, значить, прес-клуб почали не подобатися. Значить, ну, їхній позов, ну, не задовільнили. Тобто ті судді так і лишилися розглядати наші справи. Тепер міська рада подала на рішення апеляційного господарського суду на забезпечення позову, що був, касаційну скаргу, ну хоче надо, щоб бульдозери заїхали, розумієте? От хоче він бульдозери, щоб заїхали зимою, зрівняли все з лицем. Ну, ну хай мають, значить, наші ж самі гроші, платників податків, вони не визнають то, що вони роблять якісь дії неправильні, неправомірні. А просто хочуть громаду переломити через коліно. Значить, ну, добре. Навіть якщо незаконно зробити, щоб потім неможливо було відновити справедливість, фактично, що якщо людям понищать дачі, дерева. Так, потім як? Яка компенсація? Про що ми говоримо? Ну, про що? А що там було щось? А нічого не було, вже все зрівняно. Я їм давала землю в Малишівцях, вони не захотіли. Я ж добрий голова, правда? Я ж дбаю за людей. На третій термін хочу. Який термін хочу під індивідуальну забудову. Оці 90-річні люди, 80-річні мають будувати індивідуальну забудову. Вони, певно, заробили мільйони за своє життя, знаєш, при Савдепії. Ну, ну, тоді ж так у нас був рог ізобілія. Ну, тому от, цікаво, що там далі буде розвиватися, бо тому що сьогодні вже розгляд справи по суті, я так думаю, що мав би бути, і вже має суддя Шумський винести якесь рішення. Тобто, ну так як у судді Шумського, це були перші рішення міської ради, тобто від 18-го року і якось там ще друга на початку 19-го року, ну вони не є такими важливими, тому що після того міська рада приймає нову постанову про Малишівців, тобто ну, цей суд не є такий. Вони нівелюють просто. Так, так, вони це. Ну, далі вони щось там чимось незадовільні судами, значить, незадовільні міська рада. Потім вони щось подали ще в адміністративний суд, якийсь позов проти нас. Це просто в юридичній казуїстиці затягують час. Затягують час, розумієте? Це просто є таке просте затягування часу, щоб не визнати свою помилку, сказати, так, да, громада, я був неправий, погорячився, так. Да? Ну, давайте щось назад зробимо, назад, крок назад, зробимо паузу, давайте розберемося, давайте я поговорю з тими садівниками. Ну, ніхто ж не хоче навіть поговорити з тими людьми, розумієте, це така є, хто ви такі тут? От я Барі, а ви хто? Ви кріпаки? Ну, от і все, така позиція, розумієте? І ну, ця позиція, вона ну, мені не зрозуміла, тому що тільки в як то кажуть, тільки в переговорах можна знайти щось, якийсь компроміс. Спільний корінь. Так, розумієте? А так позиція, я так сказав, я так хочу, вона не працює вже. На даний час вона не працює.
так, що от поки що такі от враження. Судове засідання. Люди просто щоб підтримати один одного. Так, там судова зала дуже маленька, людей багато, то ми вже там. Чи не буду пробувати ваш адвокат якусь більшу залу? Просто тут таке приміщення величезне. Ну, я не знаю, певно, що господарський суд не має більших залів. Тому що ми навіть були у Львові, коли цей. Ну, хочу сказати про своє враження про Львів, тому що ми подали, значить, запрос у військову раду і в поліцію, що ми будемо мирний пікет робити під господарським апеляційним судом, що в нас буде десь приблизно 20 чоловік. І, значить, будуть розглядатися наша справа, попередили. І коли ми відійшли до Львівського апеляційного суду, вже чекала нас поліція там. Вони навіть дзвонили, чи ви є, чи ви не є. Ну, будемо так казати, що з канцелярії суда побачили, що стоять якісь люди. До нас вийшла керуючий канцелярії. До нас вийшов головуючий суду і питався: люди, чому? Хто вас обідив, чому ви сюди прийшли, може щось сталося, ми не знаємо чому. Розумієте, тобто суддя вищої інстанції, керівник, він, йому шапка не впала з голови спитатися, прийти до людей і спитатися: люди, що ви хочете від того суда? І це нормально, це є так, спілкування. Цивілізовано. І нас зразу запросили всі приміщення, надали нам найбільшу залу, хоча вона і теж була маленька, але суддя не забороняв заходити і стояти. І, власне кажучи, ото я вчора там попостила, наш дачник зробив таке маленьке відео, і там є голос, як судді, бо то була колегія судді розглядала. Вони, власне, кажуть: а що це за міська рада у вас, що ви не бачите людей? Каже: дивіться, скільки людей прийшло, а вони хотіли перевести це в правові, цивільно-правові відносини. І заява представника міської ради, а це не компетенція господарського суду розглядати цю справу. Закрити свій рот і все. Він каже: ви мені кажете, що це не компетенція господарського суду, це говорить заступник керівника юридичного відділу Тернопільської міської ради. Це просто жесть, таке, що в Тернополі. То, що просто суддя вже потеряв, каже: а що це таке? Що вас, ви 50 років люди тою землею користуєтесь, і ви не бачите тих людей? Ви не бачите тих людей? Вони у вас є, ви не знаєте, міська рада не знає, що є в них ті люди, чи нема тих людей? Як ви можете такі рішення приймати? Ну, будемо так казати, що, бачите, що в нас в Тернополі, може, трошечки судді інакші, а в тих більших місцях. Яка влада? Вони судді обслуговують таку владу і набрали з таких, вибачте, бідлячих якихось навичок, такі стали. А що зробимо? От маємо, що маємо. Але мусимо боротися далі, будемо боротися. І я вам бажаю перемоги. Дякую, Борис, дякую. Частина 12 грудня 2015 року, місто Тернопіль, справа 920-1-438-19. Господарський суд Тернопільської області у складі судді Шумського при Сокотілі Соловській розглянув справу за позовом за нищі товариства робітників службовців Тернопільської єдиної міської залізниці до відповідача Тернопільської міської ради, третіх осіб, які називають самостійних вимог на предмет спорна стороні відповідача управління культури мистецтва Тернопільської міської ради, комунальна підприємства фірма «Тернопіль» замовник, про визнання дійсним рішення відповідача за участю представників сторін,
Керуючись статтями 3, 4, 13, 20, 73, 386, 91, 120, 326, 129, 233, 236, 240 ПК України вирішив позов задоволити, визнати недійсним рішення Тернопільської міської ради від 5.10.2018 року за номером 728-145 про створення рекреаційної зони парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського. Визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 19.12.2018 року з номером 7-3149 про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території рекреаційного призначення парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського, управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 5.4.2019 року з номером 7-3391 про надання дозволу на зроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 2Г за адресою вулиця Київська КП фірмі «Тернопільбудінвестзамовник» Тернопільської міської ради і зміну відповідно до рішення Тернопільської міської ради від 6.6.2019 року з номером 735-117. Визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 5 квітня 2019 року з номером 733-103 про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 4Г під будівництво групи багатоквартирних житлових будинків і будівельно-прибудинковим приміщенням громадського призначення за адресою вулиця Київська Володарем терміном на 10 років право на оренду земельної ділянки, якої набувається на аукціоні. Стягнути з Тернопільської міської ради на користь споживача 13 465 гривень витрат на професійну допомогу та 7 684 гривень сплаченого судового збору, про що видано наказ. Повне рішення буде складено до 24 грудня 2019 року. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом 20 днів в порядку строків, встановлених статтями 256-257 ГПК України. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та результативну частину рішення по справі, зазначений строк обчислюється з дня складання повного судового рішення. Суддя Шумський. На цьому судове засідання закінчено. Все, дякую. Дай Боже вам здоров'я. Завтра на 15 Як ви прокоментуєте рішення суду? Ви чули, що буде написано в рішенні суду? Вже тих людей, кому давали участки, немає. Чи задоволені ви рішенням суду? Так. Зі всіма треба добре бути, вони люди всі на роботі. Ну, роби надо. Так, да. Наразі. Це було воно правомірне рішення, інакшого рішення воно не могло бути. Прокоментуєте? Ага, зрозумілося. Добре, домовилися. Вибачте. Тихо будьте. Адвокат Ворода Павло Борисович. Господарський суд Тернопільської області сьогодні повністю задовольнив позовні вимоги садівничого товариства та визнав всі недійсними всі рішення Тернопільської міської ради, які були прийняті щодо спірної земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні садівничого товариства. Суд цілковито погодився із нашими доводами і
на моє переконання, все-таки дійшов до правильного висновку, що земельна ділянка, яка знаходиться в межах Тернополя та перебуває в постійному користуванні садівничого товариства, є правомірно набута і міська рада незаконно прийняла рішення щодо них. Суд також вирішив стягнути з Тернопільської міської ради витрати на професійну правничу допомогу адвоката, а також витрати понесені на сплату судового збору. Позов задоволений повністю. Всі вимоги, які заявило садівниче товариство, були судом задоволені. Завтра ще також о 15-й годині. Завтра буде наступне судове засідання щодо інших двох рішень Тернопільської міської ради, але вони не були настільки вже й важливі для нас, оскільки це вже були похідні рішення, які приймала Тернопільська міська рада на основі цих скасованих сьогодні судом рішень сесії міської ради. Добре, тепер до Йомочки ще трошки піти, бо нам треба ще. Так, а ви собі можете поспілкуватися там з своїм депутатом, кажете депутатом. Правда задоволені, я задоволений тим, що правда тут жестує, що таке є правдиво. Ми раді, ми дуже всі так, але ну так. І де ми дуже раді, що правда дуже існує таке. То я є єднорович, Єдновіра Миколаївна. Єднорович. Єднорович. Ні, ми рахуємо, що Миколаївна. Згідно чинного законодавства. Він стоїть на стороні. Ви сподівались на перемогу, чи все ж таки були в душі сумніви? Ми сподівалися, що перемога буде за нами, тому що ми діємо згідно чинного законодавства.